Зарядити гаджети та випити чаю. У Дніпрі збільшують кількість пунктів незламності. Облаштовують такі точки по всьому місту. Нині вже готові приймати містян у кожному районі. Усі пункти мають генератори та запас дизелю, тож ворогу своїми атаками нас не зламати. Де шукати прихисток у разі відключення світла і тепла – дивіться далі. Аби дніпряни були завжди на зв'язку та зі світлом, по місту облаштовують пункти незламності. Сюди можна прийти під час відключення електроенергії, води та тепла. У Новокудацькому районі вже готові приймати містян. Від генератора тут навіть буде опалення. Хоч є світло, ми зараз в тестовому режимі переключили на генератор. Тобто зараз ця кімната працює окремо на генераторі. Є світло, є можливість забезпечити підзарядку телефонів і є можливість зробити чай або закипятити воду. Також є уголок для дітей. А в пункті незламності Амур-Нижньодніпровського району вже є відвідувачі. Місця тут вистачить всім. Генератор у нас буде працювати стільки, скільки треба. Тобто з топливом ми на первое время обеспечены, сейчас будут соответствующие распоряжения, чтобы еще закупить топливо. Если будет совсем все плохо, конечно, мы откроем здесь еще актовый зал. Готовы много принимать людей. Завітала до пункту незламності у Шевченківському районі дніпрянка Світлана. Ділиться, всю ніч у квартирі не було світла, тому прийшла на підзарядку своїх девайсів. Не було нічого, дуже холодно було. І таки це правильно, що зробили такі пункти незламності, що можна підійти, погрітися, попити чаю і зарядити телефона. А зараз буду, якщо буду йти додому, то обов'язково скажу своїм сусідам. Одночасно ми можемо прийняти до 100 чоловік, десь 30 чоловік людей можуть заряджати свої гаджети одночасно. Якщо буде потрібно, ми зорганізуємося і збільшимо цю кількість підключень у разі такої потреби. Тому у нас ресурси є, дозволяють. Облаштовують пункти незламності і у школах Дніпра. До кінця тижня будуть готові зо 4 десятки. Ми це робимо в комунальних підприємствах та в будівлях, які належать міськраді. Це, по-перше, райадміністрації, територіальні центри соцзахисту, а також зараз школи. Всі наші пункти незламності, які ми обладнуємо виключно за кошт місцевого бюджету, мають генератори, мають спеціальні теплові пушки, мають освітлення, каву, чай, електроприлади. Адреси пунктів незламності шукайте на сайті міськради. Лада Донець, Євген Гаценко, Open News, телеканал відкритий.